Напередодні у тимчасово окупованому Херсоні сталася чергова бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що два вибухи пролунали на полігоні, де навчаються мобілізовані росіяни. А от що це – відпрацювання українських захисників чи самознищення ворогів – поки невідомо. Одна дверь немножко ізуродована, як можете бачити самі на кадрах. Це загарбники розповідають про спробу нападу на Дніпровський відділ поліції у Херсоні. Мовляв, невідомі вистрілили з гранатомета і втекли. Та місцеві, які вибухи і справді чули, але з полігону, підозрюють, окупанти зняли це кіно, щоб прикрити тамтешні втрати. А це вже точно спільна робота ЗСУ та Нацгвардії. Сили оборони України вразили 13 об'єктів, які ворожа армія використовувала для утримання регіону. З-поміж них два склади з боєкомплекту, танк, 4 джипи та 2 бліндажі, де переховувалися рашисти. Також напередодні українські зенітники збили російський вертоліт К-52 та 2 безпілотники «Камікадзе». Генштаб це позиціонує як оборонні дії, в рамках яких здійснюються деякі наступальні дії. Останній тиждень дещо інтенсивність подій знижується на фронті, і ми фактично знаходимося в активній обороні. Ми не втрачаємо території. Ситуація під контролем, наголошують у ЗСУ. Обстановка на південнобузькому напрямку значних змін не зазнала, повідомляє оперативне командування «Південь». Вона контрольована, але складна. Підрозділи сил оборони продовжують утримувати займані позиції та здійснювати вогневий вплив на бойових позиціях ворога в районах зосередження та його об'єктах логістики. Основні зусилля противник зосереджує на веденні активної оборони та намаганні утримати зайняті рубежі по всій лінії зіткнення. Рашисти не пускають на окуповану частину Херсонщини цивільних. Вочевидь, вороги бояться проникнення українських диверсійних груп. А скількох херсонців залякуванням і тиском відправили до анексованого Криму, важко сказати навіть головному колаборанту області. В общем-то, можна тільки там определять по другим косвенним признакам, я не буду зараз говорити. Вулиці Херсону спустіли. Куда-то поїщезав транспорт, куда-то поїщезали пам'ятники. В центрі, в тому числі, їх уже два, я точно сам лично бачив, що їх нет. Закриваються аптеки. Мародери з РФ крадуть не лише пралки та іншу побутову техніку. Пам'ятники зникли теж не просто так. Окупанти активно дерусифікують Херсон. Викрали статуї Суворова, Ушакова та Потьомкіна. А заразом вивезли і рештки – тіла російського генерала. Монументи окупанти бережуть, а з людей знущаються. Окупанти збільшують тиск на місцеве населення Херсонської області. Посилено режим фільтраційних заходів, обшуки авто і будівель, обмежено рух громадського транспорту. Також з'явилася інформація, що найближчими днями планується змінити час комендантської години. Тепер вона стане більшою. Херсонці протестують. В очікування визволення продавці навіть відмовляються приймати недовалюту – рублі. Щоправда, рашисти у відповідь діють, як звикли – забирають силоміць. Магазин «Апельсинка», м'ясний відділ, тобто ціна в рублях вказана. Чоловік відмовляється обслужувати, тому я беру ці пельмені і уходжу. За таке, так би мовити, зухвальство продавців колаборанти погрожують видворяти їх з міста. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Подробиці, Інтер, Марафон, Єдині новини.